Вітаю, це Суспільне Кропивницький, мене звати Леся Журавська. Сьогодні будемо говорити з Оленою Білецькою, дружиною загиблого військового Володимира Чорного. Володимир Чорний – це український художник, який був декоратором низки фільмів, зокрема таких як «Памфір», «Залізні метелики», «Брама», «Наші котики». Пані Олено, я вітаю вас. Вітаю. Пропоную почати нашу розмову з того, щоб ви розказали, як ви зустріли 24 лютого 2022 року. Не можу сказати, що це було сюрпризом для мене чи для Вовчика, я буду так його називати, тому що я за місяць до цього пройшла тренінг виживання в умовах війни від Української жіночої варти. Дуже прекрасний тренінг, раджу навіть зараз. А він вже давно загалом це знав. Він знав, що буде повномасштабний наступ, він розумів, до чого воно все йде. А як він знав? Ми підозрювали, ви знаєте, це логічно, вони не зупиняться. Ми з 2014 року, ми не знали один одного ще тоді, але і він, і я, ми підозрювали, що Росія піде далі. Ну, у нас не було ілюзії абсолютно. Звичайно, що мало вірилося, не хотілося в це вірити, але це не було сюрпризом. Тому і він, і я, ми були спокійні, тим більше, що коли в тебе є інформація, ти розумієш, що це може відбутися, паніки немає. Я загалом знала, що мені потрібно там зняти гроші, зібрати аптечку, зібрати необхідні речі, зібрати тривожний рюкзачок. Вовчик в цей час, він холодно і спокійно збирався. Він теж такий зібраний, він зібрався, передивився всі свої речі, зібрав мені аптечку медицинську, зібрав собі аптечку, щоб те, що він з собою брав, те, що я з собою, зібрав набір для розпалки мені, зібрав набір для розпалки собі, поговорив зі мною, як я буду виходити, якщо росіяни оточить Київ і прийдеться вибиратися з оточення, як мені діяти і що мені робити. Загалом так ми були готові. Ми проговорили з ним, що як діяти, якщо ми втратимо зв'язок, як ми його відновимо, через які месенджери, там чи через почту, де ми залишимо гроші, щоб ми знали, де, навіть якщо там квартиру там пограбують або зруйнують будинок, щоб ми розуміли, що у нас є десь якийсь запас, і ми можемо на нього розраховувати. Отак. Саме так не уявляв, тому що ніхто з нас не був в такій ситуації, звичайно. І він думав, що це не на так довго. Звідки в нього знання про те, як треба готуватися, як виживати? Вовчик – це людина лісу, людина природи. І він в цьому плані він неймовірний. Він дуже любив походи. Він просто оживав в походах, він зразу втрачав вагу, він ставав такий підтягнутий, швидкий, логічний, він міг вибиратися абсолютно без карти, з любих місцевостей. Вони з друзями дуже багато мандрували. І по зимовим Карпатам, і в Норвегії, і в багатьох країнах він мандрівник, знаєте, така мандрівна душа. Володимир пішов добровольцем захищати Україну. Чим він займався на фронті? Що він вам про це розказував? Так, він розповідав мені все загалом. Я знаю, як відбувалося навчання, куди їх кидали, що відбувалося, що він відчував, яка в нього була підготовка, як до нього відносились побратими. Всю цю кухню я знала. І як до нього відносились побратими? Це вже 11 місяць, де як його немає, ми до сих пір спілкуємося з його побратимами, і вони мені кажуть про те, що хтось каже, Вовчик був мені як батько. Там, він мені був там вірним побратимом. Він міг створити там, де б вони не були. Там. Вони майже постійно були на нулі.
І вони розповідали, що приходячи з завдання, їх там чекали навіть в шанцях, там борщик. В таких умовах він міг створити домашній затишок. І це дуже зігрівало, тому що цього не вистачає, коли постійно пролітає по тобі, і ти виживаєш. Це ви розказуєте про нього. Розкажіть про себе. Найважче чекання, найважче незнання, що з ним відбувається. Кожен ранок, перше, що я робила, коли відкривала очі, це дивилася на зелену крапку в месенджері. Чи є він, де він, що з ним. Це було найважче. Я ще з початку війни залишилась в Києві і працювала в волонтерському центрі «Зграя». А потім так вийшло, що у мене бабуся захворіла, і мені треба було їхати доглядати за нею. Я поїхала в школу в Центральну Україну. І важче всього було переживання за нього, очікування. Я дуже сильно за нього хвилювалася. Що вам допомагало триматися? Я просто звикла шукати собі допомогу, якщо я бачу, що я не справляюся. Я шукаю допомогу. Я знайшла, у нас є ветеран-хаб, прекрасна організація. Вони влаштовують такі онлайн-зустрічі для дружин і дівчат, які чекають. І це дуже підтримує, тому що це знову, це своє коло. Це ти ділишся такими ж переживаннями, такими ж страхами. Ділишся досвідом, як можна їм допомогти, що буде доречно, що недоречно, що важливо, що неважливо. І це дуже допомагає. Людська підтримка дуже допомагає. Особливо, коли ти спілкуєшся з колом людей, які проходять те ж саме. Мені це допомогло. Ну, звичайно ж, близькі мені дуже допомагали. Близькі, друзі підтримували мене. Я знаю, що ви долучені до спільноти у Фейсбуці «Ми разом», там, яка об'єднує дружин або жінок, у яких загинули військові. Угу. Розкажіть про цю спільноту, про що вони пишуть, що цих дівчат, жінок турбує. Дуже потужна спільнота. Це одна з речей, які мені зараз допомагають, не тільки мені. Тому якщо мене хтось чує із, не дай Боже, тих, хто втратив близьких і коханих, будь ласка, звертайтеся, шукайте в Фейсбуку «Ми разом». Це закрита група. Там закрита група для комфорту. Як туди долучитися тим, хто цього потребує? Можна відправити запит. І тобі просто зададуть декілька питань, які будуть пов'язані з подією, яка в тебе трапилася. Ну, якщо ти відповідаєш на всі питання, тебе приймають в групу. Спеціально відсіяли, ну не те, що відсіяли, для мам і для сім'ї загиблих є інші групи. Я не міряю зараз рівнем болю, просто вони переживаються по-різному. Тому краще, коли ці групи окремо будуть спілкуватися. Тобто ця група тільки для дружин? Так, ця група для дружин і дівчат загиблих. Що їх турбує? Одне із важливих питань – це здоров'я. Дуже багато дівчат стикаються з тим, що зразу ж починає впливати горе, переживання горя на стан щитовидної залози. Дуже багато загострюється хвороб, погіршуються когнітивні здібності, дуже погіршується пам'ять. Бувають такі прямо фрагментарні якісь речі, які випадають, і ти їх не пам'ятаєш. Стрес так впливає. Так, це переживає так, впливає так переживання горя. І коли ти розумієш, що ти не одна така, тому що багато дівчат пишуть, я стала потупішала, в мене не виходить, я більше не можу працювати, я не можу сконцентруватися. То якщо хтось каже, я теж така, у мене теж таке відбувається, стає вже трошки зрозуміло, що це з цим можна щось робити, ти пройдеш це. Просто зараз такий період, з яким тобі треба справитися. Діляться досвідом, як хто з цим справляється. Іноді бувають якісь клініки, які допомагають безкоштовно і дають інформацію в групу, що прийдіть, будь ласка, ми безкоштовно вас проконсультуємо.
або проведемо діагностику. Це теж дуже допомагає, тому що саме в той момент, коли ти переживаєш горе і втрату, дуже сильно забуваєш про себе, просто забуваєш про себе. Тобі все одно, як ти почуваєшся, чи їла ти, чи болить у тебе, чи не болить. От абсолютно такий абсолютний ігнор своїх потреб. Тому дуже важливо читати про це, дивитися, що з цим тобі можуть допомогти. Це саме така для мене важлива проблема. Було б добре, якби держава допомагала з цим. От прям дуже добре, тому що не тільки проблема з щитовидкою, це і онкологія у багатьох там загострюється. Ну, такі дуже серйозні проблеми насправді. Потім питання, як сприймає тебе суспільство. Тому що багато хто стикається з такою стіною мовчання. У нас люди не звикли говорити на тему горя. І бояться щось сказати, бояться зробити боляче. Але це якраз не той випадок, коли потрібно відгороджувати стіною мовчання. Тому що людина почувається ізольованою, нікому не потрібною, наче суспільство, наче витісняє її. І це відчуття чужеродності, воно не дає прийти в себе. Тобі наче вже більше немає місця в цьому житті. Я розумію людей, які бояться говорити з нами. Те, що дружина втрачає чоловіка, це, на жаль, історія не нова. Те, що це відбувається за таких трагічних обставин і в такій кількості, це наша українська трагедія. І люди просто не знають, не вміють, не навчені, можливо, щось говорити. Що би ви хотіли почути, якщо можна так запитати? Як би ми могли би передати, яку пораду сказати, щоб ви не залишалися самотніми і закритими у своєму горі? Я б хотіла почути питання, чим я можу тобі допомогти. Я б хотіла, щоб не дивлячись на те, що я ізолююсь іноді, не приділяю увагу, мовчу, іноді буваю груба, іноді можу істерити. Це дуже підтримує, коли твої друзі розуміють твій стан і просто дають тобі право бути такою. Що в тебе є, бо в мене була дійсно така серйозна ситуація, коли я, будучи в такому неадекватному стані, посварилася з людиною і була дуже з нею некоректна. Але насправді це переживання горя, це переживання травми. І добре, що людина зрозуміла це. І от було б добре, щоб було це порозуміння, що ми зараз переживаємо горе, і ми можемо вести себе по відношенню до інших не дуже коректно. Дуже допомагає, коли ти знаєш, що ти завжди можеш звернутися за допомогою. Хіба вам не допомагає держава? Розроблена програми? Якщо вона розроблена, то я про це не знаю. І я не бачила в групі «Ми разом». «Ми разом» – це частна ініціатива. Дівчата такі ж самі, хто переживає горе, дружини, кохання загиблих, вони організували цю спільноту. Наприклад, зараз я працюю з СЕТою, психологічним благодійним фондом. Це психологічне надання психологічної допомоги. Це теж не державна програма. Ветеран Хаб – це теж не державна програма. Тобто, можливо, вони є. Можливо, недостатньо суспільство інформоване. Що вам допомагає відновлюватися? Знаходити себе, збирати себе докупи і жити далі. Якщо говорити про спільноту, то це досвід інших дівчат, які переживають те ж саме і які успішні. Коли ти бачиш, що хтось, не дивлячись на горе, почав водити машину, навчився водити машину, навіть не дивлячись на те, що з пам'яттю проблеми. Хтось почав свій бізнес, хтось переїхав давно туди, куди хотів. Тобто, коли ти бачиш, що інші повертаються до життя, і у них виходить це успішно, це дає сили і мені, наприклад, і шлях, яким вони йдуть, корисний.
Адже життя триває. Так, дуже багато дівчат просто забивають на свою зовнішність абсолютно. І якщо ти зробила собі нігті, то це скоріше досягнення, чим привід для того, щоб тебе засуджували, он подивися, вона там за собою доглядає. Це досягнення, тому що ти хоч трошки приділила уваги собі. Тобто, особисте життя. Так теж говорять про особисте життя, особисто я до цієї теми ще не готова. Вона для мене дуже болюча, але я бачу, як дівчата діляться досвідом, у яких вже пройшов час, як вони діляться досвідом, як вони повертаються, як у них в житті з'являються там хтось інший, наприклад. Дуже багато дівчата звинувачують себе, чи мають вони на це право, чи мають вони право жити. Знаєте, ось так ми всі там намагаємося віднайти в собі і боротися за це право жити, тому що у багатьох його просто немає. Знаю, що дівчатам, які живуть в закритих спільнотах, в маленьких селах, важко ще й тому, що вони стикаються із таким явищем, наче вони на долоні, і все, що відбувається з ними, всі бачать, всі обговорюють, можуть говорити про те, що ти не так молишся, ти мало ходиш на кладовище, ти не плачеш, ти зробила собі зачистку. Тобто це от вони стикаються з таким публічним осудом. Люди не знають, в якому вони стані, але вони чогось вважають, що вони мають право засудити і вказати тобі, як ти маєш горювати, як ти маєш там вдягати чорну хустку, не вдягати яскравих речей, не сміятися прилюдно, наприклад. На жаль, у нас є таке. Я в Києві ні разу з таким не стикалася. В великих містах загалом такий досвід, що ти маєш право на все. Тут є це розуміння. А от в маленьких таких спільнотах, на жаль, ні. Не завжди, не завжди. Після загибелі вашого чоловіка Володимира Чорного ви почали писати вірші. Не знаю, яким чином. Я до цього не писала вірші. Ну, хіба що в школі. А коли я відчула біль, в мене почали рифми збиратися самі собою. Тобто я ходжу, і в мене в голові ці рифми, в мене в голові ці слова, вони збираються в речення, вони збираються в вірші. Таке відчуття, знаєте, що такий стук болю, стук ритми, стук віршу. І я просто почала їх записувати. Якось почала виражати те, що я відчуваю. Тому що відчувалося дуже багато всього, такий вихр почуттів. І вірші якось допомагали їх трансформувати в щось лаконічне і в щось зрозуміле. І я дізналася, що в спільноті у нас ми виставляємо те, що я виставляю на загал Фейсбуку, це небагато. В спільноті я виставляю більше. Ми разом. Так, ми разом. І це не тільки мій досвід. Виявляється, що багато дівчат і дружин почали писати вірші. Так воно виходить біль, так воно виходить горе. І мені стало цікаво, це притаманно нам, українцям, що це загалом переживає багато людей, які стикаються з горем. Не знаю. Нагода, з якою ми з вами зустрічаємося, це день народження Володимира Чорного, вашого чоловіка. І з цієї нагоди зроблена виставка в обласному музеї мистецтв. Ви презентували її, ви проводите екскурсії. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку і чим вона для вас важлива? Ця виставка народилася як таке колективне переживання загибелі Вовчика. Це не тільки моя ініціатива, це ініціатива його друзів, це ініціатива його родичів, рідних. Для нас це було прірвою, воно залишається прірвою. І щоб хоч якось висловитись на цю тему, хоч якось залишити Вовчика, розказати світу про те, який він був цікавий, прекрасний, талановитий, неймовірний, ми робимо цю виставку, щоб про нього знали українці, що це за талановита людина, віддала життя за Україну. От
таку жертву свою. Ця виставка збиралася з його малюнків учнівських, з його форм мідних, з яких він робив офорти, його думки, його начерки, його нариси. Це одна сторона, як художника. Інша сторона, як людини в кіно. Він був художником-декоратором. І там на виставці є фото із знімальних майданчиків. Там памфір, залізні метелики, наші котики. Там теж є багато історій, які з цим пов'язані. Це ще одна його грань, його особистості. На виставці представлені його оповідки. От так, як у мене, воно, бачите, виливаються в ритми, у нього це виливалося в оповідки. Йому було це бачення, він теж до цього, він трошки писав для себе в стіл. Але це не було таким досвідом письменника, який у нього от був в шанцях. Тому що він писав багато, він писав своїм друзям, він писав мені. Він хотів донести до нас, як йому там, і висказати, що він відчуває, як він це переживає. Творчій людині дуже важко в такому середовищі, розкуроченому, розвороченому, багато смерті. Ти бачиш багато жахливих речей, ти постійно виживаєш. І потрібно кудись дівати оце своє тонке сприйняття світу, тому що ти бачиш контужених тварин, ти бачиш там цих вбитих тваринок, ти бачиш своїх друзів. Важка тема. Загалом, таким чином він намагався це описати, розповісти. Приходьте, кропивничани, будь ласка, в музеї почитайте, я вам розповім ще про цю частину Вовчикового життя. Це такі цікаві метафоричні тексти, іноді з іронією, про наше суспільство. Ця виставка вже була у Києві, у Кропивницькому, і ви далі продовжуєте її вести Україною. Де, в яких містах, можливо, ви вже можете поділитися планами? Поки вона була в Києві, це вже третя виставка. Спочатку це була виставка в його альма-матер Київській академії мистецтв і архітектури. Потім була виставка в дитячій академії мистецтв імені Чимбержі. І це обидві виставки, це прекрасний досвід, коли я показувала і розповідала студентам і учням, дітям про Вовчика, про його творчість. У нього такі глибокі, багаті смислом картини, над якими можна подумати. І вони сприймали це прекрасно. Вони казали спасибі, що ви нам це показуєте. Дякую, що ви розповідаєте. Приводили друзів, приводили батьків. І ось третя виставка – це Кропивницький. Наступна виставка буде в Збаружському замку. Це замки Тернополя. В нас теж вже є домовленість, що після цієї виставки я везу виставки в Кропивницькому, я везу Вовчика, везу туди його особистість. Везу в Збаружський замок, а потім у мене є ще такі, це поки що на рівні мрій, показати творчість і особистість Вовчика світу. Тобто мені б хотілося повести цю виставку за кордон, як частину культурної спадщини України. Як ось ми такі, ми воїни, ми художники. Чи не плануєте ви об'єднати, наприклад, свою виставку Володимира Чорного з такими ж виставками інших митців, які загинули, тому що Україна дуже багато втратила прям великих митців на цій війні, і світ мусить знати, так, чого ми не отримаємо надалі? Планую, і загалом, якщо у мене буде така можливість, я зроблю це. Я відкрита абсолютно до пропозицій. І насправді в мене вже є декілька задумок, проєктів. Ось у вас тут є такий чудовий заклад «Бамбетель». Це заклад, директор якого теж ветеран, здається. І ми домовилися з волонтеркою з Кропивницька, відомою, і з директором цього закладу, що ми проведемо читання. От у нас уже конкретно в планах, що ми проведемо читання таких же дружин, дівчат загиблих.
Тобто, можливо, у когось із них теж був чоловік, письменник, поет. Вона почитає його вірші, почитає його твори, так же, як і я почитаю там оповідки Вовчика. Можливо, вона сама теж почала писати вірші. Ми теж послухаємо, почитаємо. Коли це можна буде почути, побачити? Ви знаєте, немає конкретної ще дати. Все буде, я все загалом пишу, всі події, виставка Чорного. Немає ще дати, просто тому, що я роблю це поступово. Мені дуже важко зараз справлятися з багатьма проектами одночасно. Але це буде в цьому році, це буде літом. Від себе додам, знаю, що створений фонд Володимира Чорного і родина започаткувала конкурс для талановитих дітей, які малюють. Розкажіть про це, як можна долучитися і що їх очікує переможців цього конкурсу. Так. Я за це теж дуже вдячна і просто в захваті, що нас зустріли так відкрито і щиро, і абсолютно допомогли нам із організацією, із всім. Це буде інформація про конкурс, буде за допомогою там наказу розповсюджена по всіх школах. Тобто всі діти будуть знати про це. Чого малюнку, тому що Володимир художник, для нього дуже важлива була освіта, і він хотів би, щоб... В всіх школах міста, так, області? Так, в всіх школах міста, так, в всіх школах міста Кропивницького. Це поки що, це в нас поки такий масштаб, знаєте, ми хочемо кожен рік, якщо все буде добре, то ми, по-перше, будемо масштабуватися, можливо, на всю Україну. А по-друге, будемо займатися не тільки конкурсами, можливо, це будуть тренінги, можливо, це будуть гранти прямо серйозні. Поки що це конкурс художній, конкурс малюнку для дітей 9-11 класів на тему війни. Роздуми про війну, як дитина почуває себе на війні, як вона з цим справляється, хто для них військові. Є можливість запропонувати свою тему, своє бачення. Буде час його втілити, намалювати. Ми збираємо ці роботи спочатку на електронну адресу, на електронну скриньку. Але добре, якщо вони є і в форматі оригінальному, ми зберемо, відберемо там якусь кількість фіналістів і зробимо виставку для кропивничан. Прийдуть діти, будуть показувати свої роботи, розповідати про них. Ми вручимо першому переможцю, це буде 10 тисяч гривень призовий фонд, другий переможець отримує 5 тисяч гривень, а третього переможця ми оберемо на виставці спільно. Можна буде методом голосування проголосувати за роботу, яка сподобалася. І переможець отримає упаковку професійних художніх фарб. Ось так. І вже от, про краєзнавчий музей говорила, що краєзнавчий музей із радістю прийме нас і проведе оцей конкурс-виставку. Якщо у вас є бажання долучитися, будь ласка, долучайтеся, тому що ви прекрасно знаєте, що зараз особливо матеріали для художні для дітей, вони не дешеві, і займатися малюванням – це теж не дешеве задоволення. Тому ми будемо раді любій підтримці, любій сумі. Можна зробити це можна зробити через скриньку в музеї, приходьте на виставку, або можна зробити на розрахунковий рахунок на картку сестри Володимира Чорного. Вона є, інформація про неї є в музеї і на сторінці виставки. На сторінці виставки в Фейсбуці. Виставка Володимира Чорного. Добре, я дякую вам і за вашу мужність, і за нашу відверту розмову. Ми говорили з Оленою Білецькою, дружиною загиблого військового Володимира Чорного. Володимир Чорний – художник, декоратор, родом з Кропивницького.